А у світі масова вакцинація може розпочатись із середини наступного року, вважають у ВООЗ. Зараз клінічно випробовують 22 вакцини, дві з них уже на останньому етапі дослідження. Щеплення не захистить від коронавірусу на все життя, проте, як сказав провідний інфекціоніст США, допоможе вижити серед пандемії, в якій уже загинули понад 600 тисяч людей. Поки ж вакцини немає, фахівці настійливо закликають дотримуватися карантину, каже Ганна Ільїних. Компанії людей подекуди жодної дистанції. Іспанці рушили на пляжі, попри заклики влади залишатися вдома. Чому я не залишився вдома? По-перше, я вважаю, що влітку лишатися у чотирьох стінах – це стрес. По-друге, я працюю 5 днів на тиждень і не можу просто сидіти вдома, адже я залишуся без заробітку. Днями у Каталонії зафіксували нові спалахи. У трьох провінціях під Барселоною, де проживає сотня тисяч людей, посилили карантин. По тому, як додалося, 950 нових інфікованих. Це рекордна цифра з травня, коли країна почала виходити з карантину і відкривати кордони для туристів. На деяких пляжах дотримуються дистанції, а от в ресторанах повно народу. Усі роблять, що заманеться, і вважають, що карантинні заходи, запроваджені владою, то занадто перебільшена паніка і не більше. Я вважаю, що треба бути обережнішим і дотримуватися всього. Тільки тоді кордони відкриються. А це вже Майамі-Біч. Поліцейські не пускають відпочивальників на пляж. У деяких районах запровадили комендантську годину. Після 8-ї вечора виходити з дому можна хіба що в аптеку чи за продуктами. Гуляти в барах і нічних клубах заборонено. На Майамі-Біч дуже багато відпочивальників, які не дотримуються карантинних заходів, не носять масок і не тримають дистанції. Саме тому ми сподіваємося, що закриття барів, ресторанів і дискотек увечері спонукатиме людей йти додому, повертатися до готелю, а не збиратися у великі компанії. Флорида – нині центр епідемії США. У штаті майже 350 тисяч інфікованих, понад 5 тисяч пацієнтів померли від ковіду. Тим часом Китай, який вже був переміг пандемію, знову переполоханий через нові випадки ковіду. Цього разу осередком стало місто Урумчі, що переважно заселене уйгурами. Там вже за півсотні заражених. Місто закрили на карантин. Пекін скасував усі рейси до Синьцзян уйгурського автономного району. А всі, хто раніше прибував з Урумчі, тестують. Коли літак здіймається у небо з пасажирами із зони ризику, ми отримуємо повідомлення системи і тоді вже відслідковуємо, коли і з ким вони контактували. Крім авіасполучення, в Урумчі призупинили роботу метрополітена та громадського транспорту. Звідки взявся новий коронавірус, нині досліджують інфекціоністи. Раніше спалах у Пекіні, зафіксований на ринку, китайці виявили в імпортованому лососі з Європи. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ.